Сучасний безпілотник українського виробництва «Лелека-100» готовий до запуску. Запускають лелеку за допомогою катапульти, а повертають на землю на парашуті. Літає швидко, літає високо, літає доволі далеко. Прикольна електричка така. Камера хороша. Лелека – потужний дрон-розвідник. Головною загрозою для пташки залишається ворожий реп. Вибираємо більш безпечну висоту, щоб стрілецька зброя мінімізувати їхнє попадання по нам. Безпілотник – значне підсилення для бійців, адже за допомогою дрона вони вчасно можуть виявити противника. Будемо виявляти в тилу ворога, ворожу техніку, укріплення та особовий склад. Командир підрозділу на псевдокупол на війні з літа 22-го. На фронт вирушив добровольцем. Під час виконання бойового завдання втратив ногу. Були на бойовому завданні і підірвались в машині, отримав поранення. Рік лікувався, потім повернувся. В минулому піхотинець, потім аеророзвідник. Командир каже, не зміг всидіти вдома. Треба допомагати побратимам. У всьому світі ми первопроходці в цій історії. Воно все розвивається, все йде як має бути. Тобто, не було таких підрозділів спочатку, так, в організаційно-штатній структурі. Тобто це були ентузіасти, якісь там Мавік десь нарішав, все, я пілот тепер. Дрон «Лелека-100» може перебувати у повітрі близько 4 годин. Літає на відстань до кількох десятків кілометрів, має потужну камеру та може витримувати пориви вітру до 20 метрів на секунду. Зараз вітер такий граничний, да? Це показує професійність пілота. Все добре, ми не раз витаскували борти з таких умов, де вже всі думали, що ми їх втратимо, але якраз за рахунок професійності пілотів ми їх повертали додому. Тож професіонали-аеророзвідники продовжують нищити ворогів. Для мене особисто це цікаво, в мене всі пілоти теж мотивовані, вони цим палають, це видно.